Звертаємось до всіх небайдужих людей. Смілянська родина потребує негайної допомоги. 30 травня цього року Максим Шевченко та його мати Шевченко Вікторія Григорівна потрапили в ДТП біля Львова. Внаслідок зіткнення чоловік отримав забій головного мозку та крововилив в голову, забої тіла. Його 55-річна мати знаходиться у реанімації у важкому стані. Жінка отримала важку політравму, закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку важкого ступеня, лівобічну субдуральну гематому, травматичний субарахноїдальний крововилив. Також у Вікторії Шевченко перелом кісток носа, перелом середньої третини правої та лівої стегнових кісток, перелом правої плечової кістки, травматичний шок 2-3 ступеня. Вона потребує 3 дороговартісних операцій з фіксацією переломів пластиною та довгий період реабілітації. Якщо у когось є хоч маленька можливість та бажання допомогти, родина буде дуже вдячна. Номер картки 5168 7574 0234 9742 на ім'я Шевченко Олена Віталіївна. Ситуація в цій родині ускладнена ще й тим, що аварія сталася за 800 кілометрів від дому у чужому місті. Ціллю поїздки було відвідування чоловіка Вікторії Григорівни Шевченка Сергія Сергійовича, учасника АТО з 2015 року. Він 9 березня 2021 року теж потрапив в аварію під час несення служби та був переведений санавіацією у військовий госпіталь у Львові, де вже третій місяць перебуває в реанімації в тяжкому стані та бореться за життя. Тож не будьте байдужими.